Аби запобігти розповсюдженню коронавірусу у місті Житомирі, у нас триває карантин. Влада міста закликає громадян не відвідувати громадські заклади і громадські місця. Але навіть незважаючи на небезпеку, існують потреби, які людина повинна задовільнити. І, наприклад, це харчування. Сьогодні ми зустрічаємо в студії Оксану Ковальчук, керівницю ресторану комплексу «Полісянка», який реалізовує такий соціальний проєкт, як доставка страв додому або комплексних обідів у офіси. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, пані Оксано, чи вірно я зрозуміла, сама суть проєкту в тому, що людина може зателефонувати, замовити вам будь-яку страву з меню, оплатити її, а сама доставка по місту, вона вже відбувається безкоштовно, так? Так. В цьому є сама суть. Чому ви вирішили долучитися до цього проєкту соціального? Ну, по-перше, це не новизна для нас. Ми займалися цим і раніше. Але так, як склалася така ситуація в країні, то нам... Ну, а взагалі, коли навіть і раніше ви займалися цим, доставка ж все одно була за гроші, да, громадян, так, які замовляли. Так, були певні умови, так, при яких виконувалася доставка. От звідки ви дізнались саме про цей соціальний проєкт? Чому ви вирішили взяти участь у ньому? Що спонукало вас? Що спонукало? Так. Ну, якось, розумієте, хотілося війти в положення, ну, чимось таким конкретним ми не можемо допомогти людям. Від нас це не залежить. Але ми вирішили, що оця безкоштовна доставка, все-таки вона відіграє якусь роль, і людина зможе скористатися цією послугою. Так, тому що не всі люди, навіть сидячи вдома, можуть заробляти гроші, і для них це просто замовлення їжі, це теж великий плюс. Як, власне, відбувається саме замовлення, як його зробити, аби швидше отримати? Це можна зателефонувати нам, так, за нашим телефоном, або зайти на наш сайт, де виставлено наше меню, і можна скористатися сайтом або телефоном і зробити замовлення. Тобто є якийсь певний перелік, так? Куди, так, людина заходить, дивиться цей перелік, так? Чи все її влаштовує? Там же ж прописано все, навіть інгредієнти. Якщо підходять, не підходять. Щоб людина зрозуміла, що вона... її влаштовує. Так, так. І ціна. Якщо людину це влаштовує, без питань. А от який, ну, наприклад, список? Що в цьому списку ми можемо знайти? Так, ви можете знайти напівфабрикати, такі як вареники, наприклад. Вони можуть бути різноманітні. З м'ясом, і з лівером, і сиром. З чим бажаєте. Ви можете замовити як полуфабрикати, напівфабрикати або готові. Угу. А все інше – це по меню. Це можуть бути і холодні закуски, це можуть бути і салати, гарячі закуски, м'ясні страви, страви з риби, з птиці. Тобто будь-що це будь-що може бути. А чи були у вас вже ситуації, наприклад, такі, коли людина телефонує і пропонує вам щось їй не з вашого меню, що вона хоче? Чи ви розглядаєте, наприклад, інтереси кожного громадянина? Знаєте, такого ще не було, щоб телефонували і пропонували щось не з меню. Ні, такого не було. В такий час, от все-таки багато хто зараз до певних речей ставиться з обережністю. Яких заходів безпеки дотримуєтесь ви, ваш заклад? Заходів безпеки. Так, от ваш, наприклад, колектив, він працює в повному складі? Ні, він не працює в повному складі. Ну, немає сенсу, щоб вони всі разом виходили. От навіть не в повному складі. Вони встигають от всі ці замовлення виконувати ще і робити доставку? Так, встигають. Люди, які працювали у нас на залі, ми ж не можемо залишити їх на призволяще. Вони виконують доставку. У них є спеціальні, так, якісь, можливо, не знаю, антисептики? І антисептик, і рукавички одноразові, і масочки. Це все в них є. І санітарна книжка. Не дивлячись на все, це навіть не залежить від того, розпочалася ця пандемія, не розпочалася. Харчова промисловість, вона специфічна, і санітарні книжки, проходження медкомісії, це відбувається незалежно від того. Надзвичайний стан, ненадзвичайний, це все у нас є. Ну, я думаю, що зараз під час нашої з вами розмови багато глядачів ще виникає запитання все-таки щодо кухні. От як там відбувається у вас обробка?
Ви знаєте, коли тільки розпочалося, ну так ми дізналися, що в Китаї так все це розпочалося, ми чуть-чуть більше ужесточили дезінфекцію на кухні. А вже коли це розповсюдилося по Європі і були перші випадки у нас, ну, контроль став жорстче. Це певні години там відбувається дезінфекція? Кожні дві години спеціальними дезінфекторами обробляються ручки, ті поверхності, до яких частіше всього ми доторкаємося. І ще коли не були закриті заклади, до тих, які відвідувачі могли доторкатися. Стоїть у нас багато антисептиків, для кожного свій. І працівники можуть скористатися. І у кожного із них рукавички, антисептики, це все є. От хочу зараз більш детальніше ще про доставку поговорити, власне, людей, які працювали у вас на залі. Відбувається ця доставка. Як вона відбувається і чи достатньо у вас транспорту, наприклад? Транспорту достатньо. Вони займаються, люди, які працювали на залі, вони займаються не тільки доставкою, а вони сидять і приймають ці замовлення. От їм зателефонували, вони передають його на кухню. Поки це все готується, людина, яка має це доставляти, вона прокладає маршрут. Ну, і щоб він був набагато безпечніший, короткий. І можливо, навіть декілька адрес, так, за один? Да. Якщо трапляється так, що на його шляху там декілька замовлень, і вони знаходяться приблизно в тому ж місці, ну, то зрозуміло, що він виконує це все зразу один. І вдається все, наприклад, гарячий борщ замовляють от такі страви? Так, у нас навіть зараз працюють деякі ж підприємства і бізнес-ланчі. Ми доставляємо їм, і вони всі гарячі. Тобто у вас є спеціальні бокси? Звичайно, одноразові спеціальні бокси, які мають сертифікацію для того, щоб можна було в них зберігати гарячу, холодну їжу. Ми їх використовуємо і в таких боксах доставляється їжа. Я вже говорила про те, що це соціальний проєкт, і от міська влада, вона компенсує вам цю послугу, чи це все лягає на плечі ресторану? Ні, це все лягає на наші плечі. Тобто ви самі зробили таке рішення, вирішили, і ваш ресторан долучається саме до такого проєкту. В які години у вас відбувається доставка їжі? Цілодобово чи ні, це певні години? Ні, це не цілодобово. З 11 до 21 години ми приймаємо замовлення. І в ці часи, в принципі, і відбувається доставка. Ну, якщо телефонують вже і навіть в 9 годин, коли ще заклад ніхто не покинув, ми приймаємо замовлення, ну, але це вже останнє замовлення. І коли воно готове, його доставляється і все. А я перепрошую, котрі розпочинає роботу? З 11. З 11 години. Тобто гарячий сніданок не всі можуть ще замовити, встигнути, так? Ну, сніданок, так. Да. Більш обід і вечеря, так виходить. Так. Ну і ще наостанок хочу поцікавитися, скільки триватиме цей соціальний проєкт на весь час карантину, чи, можливо, і далі буде тривати? Так, ну, скажімо так, з безкоштовною доставкою він буде тривати на час карантину, а далі… А далі вернеться все на круги своя. Будемо бачити, як воно буде, аби скоріше цей карантин все-таки завершився. Можливо, є речі, які б ви хотіли ще відзначити, звернутися до наших громадян? Хотілося б сказати, щоб люди не були такими безпечними і все-таки ну, більш відповідально відносилися не тільки до свого здоров'я, а до здоров'я своїх оточуючих. Сказати так, що це мене не стосується, а покоління, яке старше, воно більш вразливе. Такого говорити не можна. Тому що імунітет відіграє дуже велику роль. І навіть якщо ти здоровий і тебе це, скажімо так, не коснеться, ну ти ж можеш наразити на небезпеку там, своїх батьків, дітей. Тому краще посидіть вдома. Частіше мийте ручки, сидіть, залишайтеся вдома, тим паче, що для цього ну, ми засоби особистої гігієни, їх же ніхто так ніколи не відміняв, вони завжди були, але зараз треба, якщо ти раніше мив 6 разів на день, сьогодні потрібно помити 12. Я вам дякую, що ви знайшли час, завітали до нашої студії. Бажаю вам сили, натхнення у вашій роботі і, звичайно, здоров'я. Нагадую вам, що сьогодні в нашій студії ми говорили про доставку харчування з керівницею ресторанного комплексу «Полісянка» Оксаною Ковальчук.